Наступна мініатюра в нас в Львові в Костриці впав літак з кокаїном. Отож, реакція людей. Дякую, дякую, дякую всім людям, які прийшли на хвилину. Хвилину пам'яті цьому горю. Наступно у нас випадок в Амстердамі на вулиці Червоних Ліхтарів. Ту хочу. Ту. І тих двох хочу. Отче, але ж зараз піст. А ну добре, то жирних брати не буду. Ребята, слушайте. Это очень интересный анекдот, и все его должны запомнить. Говорят, время – лучший доктор. Так почему оно не лечит мою импотенцию? Спасибо вам большое. Может, по маршруте? Люди, пропустіть, в мене яйця. Мужики всі, то в нас теж яйця. Та каже, в мене курячі. Бабка, пропустіть каліку та й дайте місце. Ну, давай, кохана, вип'ємо. А жінка зла, чого п'яний прийшов, кричить. Я не п'ю і в рот не беру. Ого, каже муж. Тоді я йду до куми, вона п'є і в рот бере. Ге-ге-ге-ге. Боже мій, який тісний світ, який тісний. Радів лікар, призначаючи даїшнику по 6 кіз в день. Вона була дівчиною на любителя. Білі очі, карі зуби, пишні ноги і довгі груди. Він